У межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» ремонтні роботи тривають на автошляху міжнародного значення М06 Київ-Чоп. Між селом Тиглаш та містом Чоп дорожники працюють на трьох мостах. Від початку вересня на кожному із них відновили одну смугу та уклали нове асфальтобетонне полотно. Тепер фахівці зняли зношене покриття на інших частинах мостів, розбирають стару монолітну плиту та замінюють балки прогонових будов.